Українська столиця у пошуках нового символу. Класичний на межі вимирання. Славетні київські каштани стрімко гинуть, тож влада міста запропонувала киянам обрати інші дерева, які могли би прикрасити центр столиці. Чому вмирають каштани? Чи обов'язково шукати їм заміну? Чи можна врятувати дерева? Відповідей шукала Ольга Клюєва. Їм дедалі гірше і гірше. Славетні київські каштани – візитівка міста. Щороку втрачають об'єм крони і вже на початку літа починають жовтіти та опадати. У фахівців Київзеленбуду руки опускаються. Мовляв, усі засоби врятувати дерева вичерпано. Доводиться шукати заміну. І обробляємо дерева, і поливаємо, і лікуємо там якісь рани. Але застосовувати пестициди в міських умовах не можна. Та небезпека, яку вони становлять для людей, вона перекриває всі позитивні фактори від лікування дерев. Шалена загазованість, зміна клімату та комахи-шкідники. І ось колись заквічений зелений Хрещатик тепер нагадує зону екологічного лиха. За останні 10 років на головній вулиці зникло майже 70% каштанів. Навіть закуплений у 2013-му стійкий гібридний сорт не витримав жорстких умов мегаполіса. Каштани вижила просто екологія. І сучасний стан, і не тільки в нас, по всій Європі вижило. І вже 20 років йде мініруюча моль по всій Європі і дійшла і до нас. Тому пропозиція не саджати більше каштанів. Хоча київська влада переконує, що врятувати символ міста просто неможливо. Екологи впевнені, що каштани можна вилікувати за допомогою коштовних ін'єкцій інсектицидів та регулярного поливу, який останні роки майже не проводився. Якби їх поливали, якби з ними доглядали, якби насипали сіль взимку, якби їх підживлювали тими ж мінеральними добривами, то, звісно, вони були б у кращому стані. Акція «Убери дерево для Хрещатика» триватиме до середини липня. За новий ландшафтний дизайн охочі можуть проголосувати на сайті КМДА. І якщо більшість старшого покоління не готова зраджувати символу міста, молодь експеримент, здається, не лякає. Це, звісно, все здорово, клас, да, красиво, коли вони цвітуть, але мені здається, що можна поміняти на якісь вот такі більш європейські дерева, вони реально смотряться, як-то вот наш город смотрится дороже, красивее, ну, як-то презентабельнее. Якщо їх уберуть, то буде дуже жалко. Вот эти свечки, каштани, Хрещатик – це Київ для мене. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер».